от я йому відправляю своє CV, і знаєте, що стається? Нічого. Ти знайшла роботу і все, ти закинула LinkedIn? Ні. Чи ні? І чому ти його не закинула? Мені було цікаво, щоб мене побачили і наняли на роботу. Ну і Прикол. ти будеш в шоці, але отримала я роботу через пост. Дуже прикольно, що це, по суті, ну, такий трошечки блогінг, да, такий професійний блогінг, але у нього є мета, я хочу просування. Я вже не можу, я вже злюсь на людей, які до мене приходять за цими просьбами, бо я вже задолбалася це робити всім безкоштовно. Ми не завжди хочемо просто роботів там читати, ми хочемо знати про людину. Яка має бути хук-фраза? От що зараз популярно? Оці 5 кроків, вони актуальні і для людей, які шукають в наймі роботу, і для людей, які шукають проєктну роботу. З 9 людьми за 2 місяці ми отримали 176 тисяч переглядів. Пам'ятаєте цю історію в LinkedIn кринжову, коли чувак написав пост і написав, типа, я зробив пропозицію своїй дівчині, типа, там тиждень тому, і от що я дізнався про B2B Sales. І, коротше, цей пост набрав просто шалене охоплення, йому зараз підписало щось там 11 тисяч підписників, тупо за цього одного поста, і почали дуже смішно його, типа, тролити в цих коментах, що, типа, ось, я там, коротше, поховав батька, ось, що я дізнався там про партнершіп, або у мене там народилась дитина, ось, що я дізнався про delivery management, типу про доставку продуктів. Да. Ну, коротше, дуже смішно було. І я зрозуміла з цього поста, ну, типу, наскільки все ж таки LinkedIn, він такий дуже-дуже корпоративний, і не всі знають про цей інструмент, ну, дуже, особливо український ринок, ну, взагалі, мені здається, дуже мало для особистого бренду використовують. У нас є яскравий приклад. Яскравий представник людини, яка в цілому розуміє тільки Instagram, TikTok, і, в принципі, YouTube. Окей, друзі, привіт, ми з вами тут. Але LinkedIn в моїй карті світу, окей, в мене там є реєстрація, але це, на жаль, все. Ну, або на щастя, не знаю. Тому для мене це відкрите питання, направду. І я бачу, що багато людей, особливо за кордоном, особливо ті люди, які працюють на міжнародних компаніях, вони мають його, і мають його дуже непоганий, і навіть купляють консультації. Добрий день, у нас сьогодні є спеціальна людина стосовно цього. Купляють консультації по тому, як упакувати, ну, як Інсту, да, так, як і YouTube, як і будь-яку, по суті, соцмережу. І чи треба кожному цей LinkedIn, чи ні? Да, оце відкрите для мене сьогодні питання. Тому... Чому я запросила сьогодні Юлю до нас в гості? Тому що Юля саме побудувала свій особистий бренд завдяки LinkedIn, знайшла дуже швидко, за 2 місяці, да, ти казала? За 2 місяці, це дуже швидко, за 2 місяці. Для Британії, друзі, да. Да, в Лондоні знайти роботу, навіть не українцям, ні, взагалі навіть місцеві, зараз, от останні 2 роки, дуже-дуже складно. Люди шукають роботу там по 3-5 місяців, і це, типу, вважається нормально. І завдяки LinkedIn, от як ти побудувала, я взагалі була в шоці, як ти, по суті, з нуля його розвинула, і тому я хочу про це сьогодні поговорити. Що я хочу затронути, яку тему? LinkedIn для персонального бренду, тобто для людей, як ми, для тих, хто хоче знайти роботу, побудувати кар'єру, якось свій бренд просувати, можливо, якісь послуги, просувати свої продукти, консультанти, свої ідеї, там, консультації і так далі. Друге, ну, про компанії поговоримо, бо в мене компанія, мені це дуже цікаво. Я якраз саме от зараз починаю такий теж активний шлях постингу, тому що ми виходимо активно на закордонні ринки, а на закордонних ринках всі знаходять собі в LinkedIn. Тому дуже така цікава тема. От, Юль, розкажи про себе взагалі, як ти дійшла у цей перша ідея твоя була, чого ти пішла в LinkedIn? Тобто ти працювала, ти юрист за освітою і за фахом, правильно? Так, мене звати Юлія Сплавська, я засновниця агенції по персональному брендингу на LinkedIn Intelligence and Influence. Що сталося в моїй ситуації, коли я приїхала сюди, напевно, багатьом відгукнеться, ти тупо не знаєш нікого, у нас немає цього нетворка, немає тих однокласників, які там десь допоможуть, чи мамина тьотя Свєта, чи ще хтось там. Якісь конекти. Нема конектів, немає це. І от що я почала робити, я вирішила, що я відкрила собі той LinkedIn, я вирішила, що я буду там показувати себе, як я шукаю роботу, що я вмію. Я сподівалася, що насправді там хтось мене замітить. А чого LinkedIn, а не Instagram? От як ти зрозуміла, що все ж таки це типа не блогерство в Instagram, ти показуєш, як шукаєш роботу, а саме LinkedIn? Ну, я шукала роботу, так? Тобто ти шукала роботу? Цільова дія, друзі.
Все, я поняла. Ти хотіла не просто ділитись з друзями, як ти шукаєш роботу, а ти хотіла, типу, як перевернути це в брендінг одразу. Я хотіла, щоб мене замітили хайрінг-менеджери, Ага, щоб всьо. мене наняли на роботу. Тобто мені було настільки цікаво показати сам процес, мені було цікаво, щоб мене побачили і наняли на роботу. Ну і ти будеш в шоці, але отримала я роботу через пост. Пост ужасніший, я його, можливо, навіть знайду, покажу. Це був такий зйомка з-під колінка. Я просто відвідувала тренінг. Я гадала цей пост. Да, Він був один з моїх перших. Я приїхала сюди, я почала на нетворкінг ходити. І почала ходити на різні тренінги, які були for free. Ну, грошей в мене не було, я шукала, що було на наявності. Так? І в Лондоні, в принципі, дофіга, що є, тільки ходи. І знай мову. Да. Ну от, знай мову там трошечки це, ну от я пішла. І от що сталося на тому тренінгу, я послухала спікера, він був юрист, я шукала роботу юристом, ну і я сижу така на оце перерва на кофі. Я зробила оцей фотографію з-під стола, бо мені дуже стидно було, що я взагалі її зробила. Ось, і нам кажуть, 10 хвилин, у вас перерва на кофі, і тут в мене таке пробігає мисль, зараз піду з ним поговорю. І тут зразу вже, знаєте, оце мій внутрішній цей, а що ж я йому скажу? А що я буду, коротше. І в мене такий момент був або піти, або, пройде цих 10 минут. Я стою і йду. Я не пам'ятаю, що я йому казала. Далі як в Тімані. Я не скажу, що я йому говорила, але закінчилось в тому, що він дає мені свій мейл і каже, відправ своє CV. Ух ти. От я йому відправляю своє CV, і знаєте, що стається? Нічого. Якщо ви думали, що хеппі-енд буде тут, ні. Я продовжую. Насправді, це в багатьох ситуаціях, напевно, буде подібна. Але я пишу ось цей пост, дякую йому, згадую компанію, яка це проводила тренінг. І на той пост відгукується сама компанія. Каже, от нам дуже класно, дуже приємно, що в нас є Марк, його ім'я було, і згадує ще його компанія. Ну і, коротше, йому, виходить, піар на ці всі 2000 людей, які там працювали. Ось, це я собі так сприймаю, можливо, там було по-іншому. Але коли я починаю працювати в тій компанії. Клас. І це, хайрінг-менеджер тобі написав? Він був не хайрінг-менеджер, але він мене вже по реферал, по реферал, і в мене була буквально одна співбесіда. Клас. І мені запропонували роботу. Я така прямо взагалі супер-топчик. Але для тих, хто сумнівається, що історія тут не закінчується. В той же самий момент мене знаходить компанія Deal. Можливо, чули. Така, вона досить велика. Мені пише рекрутер їхній, що ви нам підходите. Тобто за 3 минути я стала, ніхто мене не хоче на роботу, я стала востребованим працівником. Це проявленість, друзі. Ось. І що стається? Я з ними починаю теж проходити в паралель. Цей процес рекрутменту. З ними я дійшла до, по-моєму, 3-я то була стадія чи 4-та. Коротше, це вже був останній. Тут мені вже дали офер, і я не спішу, Боже, я взагалі в шоці була, я не спішу його приймати. Тому що я подумаю, зараз подивлюсь. Вони, мабуть, подумали, вона здуріла. А я хотіла подивитися, що там буде. Тому що там було більш таке міжнародне, тут була суто англійська компанія, і англійські клієнти там було більше з різних країн. І ось я приходжу на ту співбесіду до цього в ту компанію і розказую, кажу, я пішла з того, що так і є, в мене вже є офер на другу цю, давайте щось робити, або ви мені робите офер, або не робите. Я не хотіла ні туди не піти. В ітогі вони мені нічого не сказали, я чекала, в ітогі я так поняла, що мене не беруть, я пішла в цю компанію, не пожаліла, тому що все робиться, напевно, так, як має бути в нашому житті. Але дуже цікава ситуація, дуже часто нам здається, що скільки тих відправляєш заявок, Так. І нічого. І в мене теж була оця тиша, а тут реально
підбустила. Ти, по суті, підбустила, да, дала такий піньок у цьому Марку. То, що він забув, ну всі ж так, знаєш, спікери забувають після цього. Там хтось підходив, хтось щось питав, ти комусь щось дав свій контакт. Спишемось, поспілкуємось. Да. А потім я теж дуже люблю, коли до мене підходять на івентах і кажуть, типу, там, давай там то щось. Я потім все одно забуваю, я десь я можу записати, що там з тим-то треба поговорити. Але мені дуже подобається, коли до мене пишуть і прям пушать, пропонують мені. Аня, привіт, ми з тобою поговорили про це, давай на наступному тижні на міт. Все, мені не треба навіть думати. Мені взагалі нічого не треба, я просто все, клас, говорю, ось тобі моя пошта, типу, роби міт на таку-то годину. Все, ідеально, людина мене прям витягнула з моєї операційної діяльності, типу, і він, скоріш за все, отримає те, що він хотів від мене там в процесі бізнесу якийсь. От, то це дуже класно, ти правильно, що ти зробила це. Мені цікаво, да, от саме про LinkedIn взагалі, як ти потім відкрила, що це якийсь інструмент, що ти далі продовжуєш. Коли ти знайшла роботу і все, ти закинула LinkedIn? Ні. Чи ні? І чому ти його не закинула? А знаєш чому? Тому що я працювала здально в Лондоні, а компанія була в Манчестері. Ага. І от я сижу і думаю, от напевно, це багатьох така мисль, а як же ж мене замітять? Ну, тобто, як мене продвинуть? Я пішла на таку entry-level позицію, так, але я ж там не хотіла сидіти. Ти хотіла всередині я компанії? хотіла вирости в середині компанії. Ну і як показати себе, якщо в мене там one-to-one з менеджером один раз там в 3 місяці година. Як показати, то я лишаюся вночі, читаю ці свої справи судові. Але цього ніхто не знає. І ось, в онлайні це... Я вночі сижу, читаю. Бачите, ніч. Відмітка компанії. Від стола, да, згадала. Кстати, я робила щось похоже. Я дуже багато показувала кожен суд, куди мене там відправляли, я робила фоточку з судом. От я тут роблю то-то. Я багато не могла говорити, так як юрист. Але все одно я показувала, що я туди їжджу, там я пішла на тренінг, там я ще щось зробила. Тобто я була видима. Але що сталося, самий головний прикол, мій менеджер не мав LinkedIn. Підстава. Ой, офігеть, взагалі. Як це так можна? Як він не мав? Як він роботу знайшов, якщо я його не розумію? Коротше, він з тобою був з одної цієї. Він мені сказав потім на одному з цих дзвінків, сказав, я не маю LinkedIn. Я така, я думаю, все, кінець. Я старалась, для кого? І кінець. Але що сталося? Його менеджер мав LinkedIn. Менеджер його менеджера теж мав LinkedIn. По суті, хто тобі потрібен взагалі. І цей. Да, і я отримала своє підвищення. Його звільнили? Ні, його не звільнили. Але я знайшла спосіб, як вибудувати кар'єру, як стати видимою, коли ти невидима. Це так цікаво, да, дійсно. Дуже прикольно, що це, по суті, такий трошечки блогінг, такий професійний блогінг, але у нього є мета, я хочу просування, і як створити собі просування в умовах невидимості. Це ще дуже така, можна сказати, креативна вигадка. І прикол в тому, що мета робоча, і використовується робоча, а не розважальна площадка для цього. Ось що також важливо. Тобто і ціль, і площадка зійшлись правильно. Да? Ну і, власне, формат, те, що ти показувала, судячи з усього, якраз я перший раз таке бачу. По-перше, я ніколи не бачила, щоб адвокати умовно стрімили зі справ, що от я була сьогодні, я пам'ятаю, я читаю, думаю, а тобі можна взагалі це розказувати, що я там захищала клієнта, ми там таке-то, думаю, ого, прикольно ти розказуєш. Типу, я ніколи не бачила, щоб дійсно, знаєш, юристи, вони скучні, собі сидять, працюють з цими документами, по голову зариті. Ніхто не веде і не репортить, що там таке цікаве. А ти дійсно писала, я прям здивувалась, мені дуже цікаво було ці пости читати. По-перше. По-друге, да, дуже цікавий інструмент, що ти хотіла, я ніколи не думала, знов-таки, у мене компанія маленька. Що таке маленька? Це 30 людей. В Британії кажуть, що 30 людей – це вау, Анна, у тебе така велика компанія. Для нас велика компанія в Україні – це 200 і більше. Але дійсно, я не розумію, що я зі всіма емплої, я
на одній хвилі, ми там кожен тиждень спілкуємось, тобто в них у кожного є доступ до мене, якщо вони там щось хочуть, вони приходять і кажуть, Аня, я там вивчив новий інструмент, дай мені більше грошей. Я говорю, базару нема, на, все. А дійсно я не уявляла, що коли це велика корпорація, наприклад, там 500 людей працює, там 100, навіть 200, тобі дійсно треба бути видимим для своїх босів, і що треба вибудовувати дійсно свої якісь персональні бренди всередині компанії, тому що коли будуть якісь часи, коли будуть думати, кого підвищити, кого залайофити, то такі, оце молодець, оце щось постить, молодець щось робить, дуже цікава особистість. А якогось нонейма, який не проявлений, ніхто не знає, який просто як резюме, як строчка в Excel, знаєш, з зарплатнею, його, скоріш за все, залайофить. Дуже цікаво, я про це навіть не думала. Прикольно. Да. Продовжую я цей, я все-таки дійшла до свого бізнесу. Тут в мене просто історії стільки. Що сталося в якийсь момент? Мені все подобалось, я дуже любила суди, реально скучаю. У мене там такі Санта-Барбари були, що просто. Я не могла багато писати, тобто я писала суто то, що я відфільтрувала мільйон разів. Тобто, щоб там не розкрити нічого взагалі. Але це челендж, але це можливо. Но я дійшла до того моменту, коли я захотіла прям щось своє. Тобто я зрозуміла, що я досягла якогось там, мені вже давали самі складні справи, я вже їх там 1, 3, 5 раз зробила, мені вже стало, воно по накатаній, мені хотілося більше, мені розвитку хотілося творити. І от я говорю своїм менеджерам і кажу, що я буду звільнятися. Чесно кажу, що в мене так колінки не тряслися ніколи в житті. Тому що страшно йти нікуди. А вдруг не вигорить, а вдруг не піде. А була вже ідея на той момент, так? В момент звільнення? В мене була ідея, але була моя ідея пов'язана з правом. І от я хотіла своє, я хотіла свою, боже, як там буде цей, а-ля компанію, фірму. В мене була амбіція прям своє. Своя юридична фірма. Да. Але ідея в тому, що коли ти звільняєшся, як цей юрист трудового права, я добре знала, що мені треба якийсь час перечекати, non-compete period, notice period, тоді non-compete. Тобто ти не можеш просто йти, навіть якщо я хотіла не те, що робила тут, зараз, але я розуміла, що десь воно все одно буде пересікатися. Да. Треба пояснити, що таке non-compete, по суті. Якщо ти йдеш від компанії, то в тебе є правило, що ти якийсь час, по-перше, ти маєш дати попередження, що ти звільняєшся не як там в Україні за 2 тижні прийнято у деяких за місяць, а це там 2-3 місяці в середньому. І друге, що ти як юрист права, ти не маєш права скільки? Це всі було. Non-compete дуже часто, що ти не можеш робити нічого в competition, тобто... 2 роки ти казала, да? Чи рік? У мене був менший період. У мене було, по-моєму, 6 місяців, але я зараз не хочу брехати. Якийсь в мене він був досить довгий. Да, тобто, по суті, ти не можеш, як звільнилася, одразу пішли своє робити, не можна. Своє або в найм в ту саму не можна. В найм можна йти. В найм теж, Анечка, треба бути обережним. Да. Серйозно? Да. Коротше, це дуже жорстко. В будь-якому випадку мені треба було перечекати. І що стається, до мене приходить одна людина, друга людина, і зробити профіль LinkedIn. Да, бачили, що твій профіль класний? Мене почали рекомендувати це. І я зробила 1 раз, 2, 3, 5, і я бачу, що до мене попит є, люди приходять, значить це потрібно. З зарплати я вийшла на ту саму. Чому ні? Чому ні? Тобто, реально, я побачила в цьому сенс, і мені після того, як я будувала свій, мені стало, я ділилася своїм досвідом. Тобто я передавала те, що я вже знала, 1 раз, 2, 3, і от так воно і пішло. Клас. З'явилася так моя агенція. Супер, взагалі. Я просто задумалась, знаєш, як ти придумала
що ти дійсно зрозуміла, що є попит, і не постіснялась, умовно, не посоромилась за це дійсно брати гроші. Бо це дуже такий важкий психологічний момент і для мене, і я з іншими дівчатами розмовляю, які дуже багато робили допомоги безкоштовно і досі її роблять. І вони кажуть, я вже не можу, я вже злюсь на людей, які до мене приходять за цими просьбами, бо я вже задолбалася це робити всім безкоштовно. І не кожна людина в собі, знаєш, десь знайде силу сказати, знаєш, це буде тепер коштувати стільки-то. Це дуже цікаво. Це важке. І другий момент, те, що була все ж таки основна ідея, да, що будувати далі. А тут є, ну, тобто є думка, да, а є, як ми кажемо, реальність. Да? І в реальності люди приходять, стучать, і от побачити те, що, знаєш, от відійти від своєї думки, от розвернутися, ага, а попит ось, і з цим почати працювати, да, відпустити, можливо, трошки ідею. І що зараз з твоєю ідеєю, да, цієї компанії, до речі, вона запаркувалась, вона якось живе, або, можливо, ти її залишила? Слухай, взагалі сталося неймовірним цим чином, тому що я скомбінувала LinkedIn і Employment Law в своїй платформі. Тобто я... Щось третє взагалі з'явилось, так? Да, з'явилося от мій проєкт, над яким я зараз працюю. Тобто я взяла свій досвід з Employment Law, з трудового права, що особливо стосується соцмереж. У мене, як в юриста, зараз вже можу говорити, ті справи закриті, але були справи, коли щось хтось або зробив там в соцмережах, сказав, опублікував, ми його потім використовували як доказ. Була справа, коли звільнили через пост. Ого, прикольно. Тому я взяла отой досвід з Social Media Policy роботою, той юридичний, взяла LinkedIn і створила Employee Advocacy платформу. Тобто це платформа, де, по суті, працівники розказують про свою роботу на LinkedIn, ну або на інших соцмережах. Ну, зараз LinkedIn. І таким чином вони просувають бренд роботодавця. Тобто я з'єднала одне і друге, і воно мені прям супер топчик лягло. Клас, слухай, це топчик. Мені це дуже цікаво, я це дуже хочу зробити, бо мені б цікаво, що ця платформа робить взагалі, тому що я уявляла собі в голові, як собі побудувати цей процес. Тобто, думаю, так, це мені треба сказати моїм емплої, що типа постіть оце на оці теми, типу, раз на 2 тижні або раз на тиждень, тегайте мене, чи як це, а картинки, вам потрібні отакі картинки, типу, чи це дизайнер має всім картинки відмалювати, чи просто мені робити за них пости з копірайтером, там, типу, з дизайнером, просто роздавати їм, знаєш, як ставити таски, і типу, щоб вони просто постили зі своїх акаунтів, чи взагалі просто попросити у них доступ до акаунтів. Я в голові не можу побудувати, який класний процес. Що платформа робить? Вона допомагає якось наблюдати, побудувати цей процес? Чи що вона, навіщо вона? Ань, дивись, Багато питань, да, в одному? багато питань, але я думаю, що ти його зможеш теж собі зробити з своїми 30 працівниками. Тому що, дивись, ідея яка? Мені подобається, коли компанія направляє працівників, про що там постити, але я підходила трошки по-іншому. Коли я роблю запуск ось цієї програми, ми починаємо з нудного, з Social Media Policy, з Guidelines. Тобто я роблю так, щоб це було безпечно для працівника і для роботодавця. Далі ми проходимо з тим, що ми робимо тренінг для працівників про те, як постити, але ми не робимо з них блогерів, типу там Я розказую, що таке хук, я розказую, як зробити цікавий пост, але ми даємо такий тренінг вступний. Будеш здивована, скільки людей не вміє користуватися соцмережами, да, і ще... не буду, знаєш, я побачила, я багато чого бачила, коли до нас приходять не айтішні клієнти, я там вже не дивуюсь, там дійсно дуже мало. Тобто комусь треба допомогти в тому. І далі, що я робила, я на працівників, коли це запуск на невелику
на невелику кількість людей. Ми пробували senior executives робити, то підбирала для кожного 3 content pillars, тобто 3 теми, про які вони хочуть говорити. Таким чином ти вже вистраюєш це русло, про що вони пишуть. Тобто ми не даємо, що їм казати, але кажемо про що. Тобто напрямки тематики. Да, в ці 3 теми це завжди буде 2 теми. Це моя така формула, що 2 теми це буде про роботу з 2 боків, і 3 тема буде про людину. Тобто дуже часто ми йдемо Про мій шлях, про себе як людина за цими темами, хто там розказує. Тобто ми не завжди хочемо просто роботів там читати, ми хочемо знати про людину. Ось. Тому я роблю це ось таким чином, і далі люди пишуть свій контент. Але що з таким сталося? Та я знаю, що ти мене зараз запитаєш. Ну, питай. Ні, ти кажи. Що стається, коли вже запускаєш таку платформу, звичайно, з'являються проблеми, питання. І от до мене прийшли 3 основних таких питання. Перше – це, а що, якщо я скажу щось не так? Друге – це не маю часу. Це, мені здається, перше питання, я б сказала. І третє – не знаю, про що писати. Ну і коли до мене прийшли з цими темами, з цими питаннями, я почала мозоштурмити, що ж сказати, яке знайти рішення. Так з'явилася моя платформа. Тобто я закрила перше питання, я боюся сказати щось не так, через те, що я вбудувала в платформі в систему в один клік, перевірка поста перед тим, як він йде лайв, на social media policy guidelines, тобто щоб не сказати щось не так, ми його зразу перевіряємо. А як це AI перевіряє і підсвічує, що може бути проблемою відповідно до якихось політик, правильно? Так, тобто ми розробляємо ці правила. Звідти, знову ж таки, пішов мій досвід з employment law, тобто я їх сама допомагаю розробити так саме, щоб воно спрацьовувало і можна було максимально убезпечити компанію і, в принципі, і самого працівника. Ніхто не хоче, щоб після цього поста позвільняти всіх працівників. Тобто, в першу чергу, дуже хороша юридична цензура. Да, тобто ідея така, щоб максимально зробити це безпечно. Друге заперечення, я не маю часу, я закрила тим, що можна диктувати пости. Ух ти! Тобто, в платформу. Да. Історія про надиктовку в тому, щоб максимально взяти слова працівника, щоб його досвід використати, і люди можуть самі там нагуглити, що їм потрібно, а саме хочуть читати реальні історії, реальний досвід. Ось, тому тайпати довше, ніж наговорити, я закрила це таким чином. Так, воно ти почати наговорюєш, і воно перекладає твої слова, розпізнає в текст, і це виходить з цього якби... Да, обичний цей, і виходить, ти потім його там підредагуєш, але ти не втратив свою думку. Так. І це, знаєш, мені здається, якраз такі оці всі екзекютів, хто на конференції, бо я часто дуже ловлю ці інсайти, коли я або десь гуляю, проходжусь, або частіше це якісь конференції, або прогулянки з друзями, коли ми щось спілкуємось, обговорюємо, і ми щось говоримо, і така, щас, і все. І я така думаю, я не хочу казати людині почекай, я зараз достану телефон, напишу це все, а ти почекай. Мені соромно таке робити. А якось я бачила, що інші так раз собі надиктували кудись, а потім я так теж пробувала просто на диктофон собі диктувати. Але я потім забувала про це. Тупо вони в диктофоні отак і валялись, я до них потім не поверталась. А якщо б я це собі умовно там сейвити в Телеграм, надиктувала, це воно в платформі зберігається. Текст, бо перевело. Я така би просто повернулась, потім відреагувала і все, і в пост. Класно, дійсно. Ну і третє заперечення, це було, не знаю про що постати. І, по суті, тут автопідкастки, базуючись на 3 цих топіках, на 3 темах, на 3 content pillars. Тому закрила максимально ці всі заперечення, що болі всі закрила клієнта. І
Я не проти, є можливість, щоб там компанія задала завдання, да, і ми, наприклад, наймаємо зараз працівника. Можете кожен там розказати своєї з точки зору, як вам тут працюється, тобто нативно, не напряму, але просто якби через пости працівників розповсюдити інформацію. Прикольно, слухай. А мені цікаво, що все ж таки ти навчаєш, що має бути в пості в класному? Дійсно, ну хук, понятно, хук-фраза. Яка має бути хук-фраза? От що зараз популярно? Типа, от ти зачепив увагу людини, а далі що має бути в пості? Саме в LinkedIn, тому що я думаю, що соцмережі інші, да, вони будуть тільки про відрізнятися. LinkedIn. Вони будуть різні, і тут треба теж не переборщити. Тому що, Аня, з хуком, а можуть бути і наслідки. Ну, я бачу інколи, знаєш, прям вже оце, як цей, ти почала свою історію, тому що хук вже, ну, прям не да. Хук повинен зупинити людину в того, щоб мотати стрічку і щоб почитали твій пост, тому що LinkedIn алгоритм не считає, що пост цікавий, якщо його не клікнуть, прочитає далі і не прочитають хоча б якихось там 5-7 секунд. Який має бути хук? Зазвичай це має бути щось, що ти будеш розуміти, твоя аудиторія захоче прочитати. Не обов'язково це має бути скандальна фраза. Був в мене хук один цікавий, коли я написала: я думала, що піти на івент від Microsoft була хороша ідея. Ну так, такий нормальний хук. І зараз почитаю срач, да? І от, там я зробила зразу рехук. Тобто рехук – це слідуща фраза, яка йде після хука. Яка оспорює хук. І от тут я додаю, взагалі-то ні, це була супер ідея. Обманула трошки, так? Це такий трюк, знаєш, психологічний. Він, якщо ми говоримо про серйозну аудиторію, про директорів компаній, то вони от на оці всі не ведуться. Насправді, найкращий хук – це якісь цифри. Люди люблять, ми любимо, що де бачимо якісь цифри, то зазвичай воно падає в очі, ми такі зразу включається увага. Фотографії, картинки. Я з своїми фотографіями, будете сміятися, в мене постійно всі пости були з фотографіями. Ну, я теж так почала робити, бо це саме я побачила, що коли я пощу якусь картинку або згенеровану, або просто стокову, типу під пост, мені здавалось такий цікавий пост. Там я пишу, наприклад, що вам треба зробити, щоб то-то-то, там поради, прям, знаєш, якісь з моєї експертизи, про веб-розробку, про сек'юріті, там, про якісь такі штуки. Ніфіга не цікаво. Коли я просто звичайне селфі, в LinkedIn, не в Instagram викладаю і пишу, я там була на конференції, ля-ля та поля. Все, лайки, коменти, там, молодець, я така тю. А мені Клод, до речі, рекомендував, я так теж здивувалася, я писала нещодавно пости, типу, з сторінки своєї компанії. І я йому кажу, а що краще картинку, яку прикріпити? От дивись, я розказую про те, що типу, GEO, знаєте, Generative Engine Optimization, типу, на заміну SEO прийшло. Щоб твій сайт типу, видавався в цих LLM-моделях і так далі. Я про це написала пост, що вам як бізнесу треба робити, типу summary якісь, з вашим сайтом, типу, що вам потрібно робити, щоб вас видавало потім GPT там, і так далі, і так далі. І питаю у Клода, яку картинку туди, типу, згенерувати, там, типу, машина, AI, дивиться монітор, якась прикольна така під пост, чи просто свою фотографію з конференції викласти. І я думала, він скаже фотографію з конференції. Він сказав, ні. Типа, так як це пост компанії, типу, викласти, типу, що краще напиши нейтрально, типу, просто типу, тіп-тіпси, якісь поради для бізнесів, фотка, типу, звичайна, і потім ти як SEO перепостиш через пару днів, через 48 годин, він сказав, ти типу, перепощуєш цей пост і, типу, зі своїм дописом, зі своїми там фразами, типу, я була на конференції, ось ми для вас підібрали summary, типу, отак. А пости персональні залиш для своєї сторінки. Тобто, якщо ти постиш персональні сторінки, то тільки з фотками. Я така, окей, Роджер Деб, поняв. Ну, Ань, дивись, ти знаєш, зараз можливо, десь удивлю, здивую українською. Насправді,
дуже важко в LinkedIn розвивати компанії сторінку. Да. Ти Саме мала, компанії, ти, да. да. Я це чула, мені казали. Алгоритм не пушить, він не показує. І зараз розкажу для цей по цифрах. З 9 людьми ми тільки запустили програму, тобто вони постили не так вже багато, можливо, там раз, два, 8, 12, 13, десь таку кількість постів. Тобто з 9 людьми за 2 місяці ми отримали 176 тисяч переглядів. Ого, ну це суттєво гарно. для LinkedIn, мені здається. Да, це так досить Це гарно. класно, Ага. коли сторінка компанії отримала 13 тисяч. Ну все одно, хоча б 13 тисяч. Ну так, в порівнянні, звісно, да. Мгм. Тобто, по суті, якщо перевести це в гроші, це б, якби ти платила LinkedIn за рекламу, це було б приблизно десь 5-6 тисяч фунтів Капець. на ці гроші. Тобто ти получаєш for free ось цей річ. І він органічний, тобто він від живих людей, і люди довіряють людям. Тобто, що я б робила, і що я буду робити прямо в розвитку своєї компанії, своєї платформи, це мої пости. Більше мої перепощені на сторінку компанії, ніж компанії на мої. По причині того, що от ідея з репостом, от тобі я підказала, що написати свій пост, але якби репостнути компанії для того, щоб твоя аудиторія побачила. Люди не хочуть зараз фоловити компанії, кому Да, цікаво... він так і сказав. За того, що коли ти постиш від компанії, то мало хто на це зверне увагу. І так він і сказав, що LinkedIn не пушить пости компанії, він їх не промонтує. Да, точно, я це згадала. І він так і сказав, що таким чином ти запостиш на більшу свою аудиторію, бо LinkedIn поощряє ці пости більше персонального бренду. Да, це цікаво. Але все одно я бачу, що багато компаній все одно вони роблять. Є 4 направлення, по яким вони постять, саме компанії, сторінки. Перше, це життя компанії, там щось розказати, а ми цього тижня там зібралися на столики, там якась така життя компанії. Друге, це якісь інформативні пости, які нам навчають по експертизі. Їх може бути там 2, 3 чи більше. Третє, це кейс обов'язково, а ми там зробили такий-то кейс. І четверте, це думка SEO, або думка якоїсь людини, саме думка експерта. Отак. Це 4 направлення, по яким вони постять постійно, 2-3 рази на тиждень і все одно. Але я так розумію, що це просто, щоб на сторінці щось було, щоб видно було, що вона жива, що її хтось веде, що там є активна компанія, що є якісь кейси, дійсно. А все одно, дійсно, ти кажеш правильно, що бренд будують, люди довіряють людям, і люди йдуть на людей. І все ж таки треба постити свій експертний контент. Знаєш, як я це поняла? Я стала таким міні-адвокатом для своєї компанії. Я розказувала, що я по судах ходила. І я в одному з постів, я пам'ятаю, я розказувала про те, що я була на суді, позивач там пред'являє свою справу, а суддя йому каже, дивися, в них такі документи зроблені, не прикопаєшся. Щось а-ля в цьому сенсі. І от я розказую про це на LinkedIn, і до мене пише знайомий мій, а я теж хочу такі документи. І я така, окей, реферальна система в нас в компанії працює. І от таким чином я привела одного клієнта. Далі до мене, я розказую, що я там з дисциплінарними справами. Друга компанія пише, а нам треба цей. І я така, добре, вмію, знаю. І це, якщо дійсно, якщо трошки можна пропісочити Алісу, наприклад, подивитися. Приклад, про компанію ми зрозуміли. Я завдяки тому, що ми зараз поговорили, я зрозуміла стратегію більш чітку для себе. Це вже клас.
Все ж таки, да, якщо повернутися до персонального бренду, типу там, як знайти клієнтів, як знайти роботу, як оформити цю сторінку, що взагалі має бути по блоках на цій сторінці. От, наприклад, якщо взяти Алісу, знову таки, Аліса як коуч, її цільова аудиторія – це бізнесмени, підприємці, які працюють там кожен день, у них є свої різні запити там, до коучингу. Їх багато, перечисляти не будемо. От. І умовно Аліса зараз просуває себе в Інстаграм. А мені здається, що дійсно твоя цільова аудиторія, от саме, ну, навіть не тільки ж айтішка сидить в LinkedIn, ні. Багато там логістичні компанії, ще якісь, типу, які теж, в принципі, потребують ці SEO, там, підприємці, вони потребують допомоги коучів. Тому я думаю, що да, це там твоя цільова аудиторія. І от якщо б ти ділилася, наприклад, кейсом, якщо б це можливо було, бачиш, яка тема чутлива. І якщо так подивитися, що це дуже сенситив тема і в тебе, і в Аліси. Тобто в тебе це право, ти не можеш все розказувати там про справи. Судові кейси, да. Судові кейси, А у мене це кейси клієнтів. Да, в тебе це кейси клієнтів, ну, це сенситив тема, ти не можеш сказати, там, от до мене прийшов там клієнт, в нього там такий-то запит, дитяча травма, розбирали його дитячу травму, і клієнта ще тегнути. Ну, не можна, типу, таке робити. Але якщо б ти знайшла якийсь шлях, якийсь форму, якою ти можеш завуальовано там, або за згодою клієнта писати дійсно, що ми говорили про це. Такі люди, як я, наприклад, яким, ну, підприємці, яким потрібна допомога коучу постійно кожен рік, бо ситуація міняється, то я реагую на такі пости, я бачу, схожий запит, вона з ним працювала, там, дала допомогу людині. І мені цікаво, дійсно, я думаю, що ти б змогла знаходити такі клієнтів через LinkedIn. Мені от цікаво, що, Алісі, які ти поради даш, от як оформити сторінку, наприклад, з чого почати? Бо в неї сторінка ще пуста, там навіть нема бекграунду. Що на бекграунд поставити? І як ти думаєш, от потенціал, да, хто може бути аудиторією, яка це може бути аудиторія і так далі. Да? Тобто, якщо, знаєш, вже так зарядитися і почати займатися, да, своїм LinkedIn, от, наприклад, в моєму випадку я продаю послуги. Да? Я не шукаю роботу, да, а власне у мене є свої... Шукаєш клієнтів, по суті. Да, шукаю клієнтів, да, давайте так скажімо. Чи є сенс, який сенс і, можливо, якісь поради? Ну, дивись, Аліс, Аня тобі правильно підсвічує, що твої клієнти там є. Тобто на LinkedIn насправді сама платоспроможна аудиторія, яка жаждить потребує твоїх професійних послуг. Питання стосовно твоєї сторінки, сторінку експерта, сторінку бізнесу там, чи власника бізнесу і сторінку того, хто шукає роботу, ми до того підходимо по-любому по-різному. Тому що для пошуку роботи одні критерії, для тебе другі. В тебе, що дуже важливо, якщо подивишся на мою сторінку, ти побачиш, у мене фотографія на кольоровому бекграунді. І це не просто так, тому що я люблю судненький колір. Насправді це зроблено для того, щоб мене фотографія виділялася в стрічці. Всіх буде там вазончик, стіна, фотографія твого партнера з весілля, частинка, вушка, ще щось. Ну, всякі є. Я роблю це спеціально для того, щоб виділятися. От в тебе фотографія теж ззаді фон, але якщо ти зробиш його іншого кольору, воно буде стендаут. Тобто все, що ми робимо для того, щоб нас побачили. Далі з бекграундом я взагалі працюю по-різному. Я його використовую для реклами своїх послуг. Я його використовую для того, щоб коли людина заходить, щоб вона в 3 секунди поняла, що я роблю. Позиціонування, по суті. Да, тобто я ось це все виставляю, своє позиціонування на LinkedIn з багатьох малесеньких частиночок. Ну, я розповідаю, для чого я це роблю. Тобто, коли в мене була якась нова послуга або новий продукт, я його на банер, щоб його бачили, коли заходять до мене на сторінку. Це перших 2 основних моменти, тому що ми всі візуали. Ми всі дивимося на картинку. Ось. Наступне це буде хедлайн. Тобто хедлайн – це, по суті, та стрічка, яку бачать всі. Коли вони пишуть повідомлення, вони бачать перших декілька слів. Під ім'ям зразу оце така штука, строка, вона оце називається. Це шапка. Шапка профілю. Типа шапка профілю. Аля того. Так. Description, я б сказала, як не знаю. Хто ти, що ти робиш.
До хедлайну дійсно треба підійти от прям креативно, я його змінюю, знову ж таки, в залежності від того, що я хочу на даний момент. Тобто, або яку я послугу просуваю. Да, я теж змінюю раз на півроку, я типу, підлаштовую. Актуалізуєш. Да, якщо я хочу зараз, наприклад, більше клієнтів з AI, я пишу там AI, типу там development, тра-та-та. Якщо я хочу з e-commerce, я пишу там e-commerce, там щось таке, ну, підлаштовую. Да. Кстати, я ще робила дослідження, забирала слово founder з свого хедлайна і додавала, і дивилася, як люди реагують. Тобто була така заїжджена фраза, вона ще є зараз в LinkedIn, I help і кому і чому. Вона класна, вона дійсно self-explanatory, да? Вона пояснює, що ти кому допомагаєш, але вона вже настільки заїжджена, що її вже просто нікого не удивиш нею. Helping founders to grow their sales, це дуже я часто Ну, бачу. от, ще роблять інколи помилку, коли ті, хто шукають роботу, вмісто того, щоб писати позицію свою, вони пишуть I help. Да, да. Рекрутер не шукає I help, рекрутер шукає консультанта. Рекрутер шукає конкретну посаду. Тобто, коли ти починаєш, я допомагаю там, не знаю, людям полетіти на Луну, а рекрутеру просто треба селза, який буде продавати там ракети, то він буде шукати селза, який продає ракети. Він не буде оце завуаліровано шукати. Але з точки зору бізнесу часто роблять ось ці завуаліровані фрази. І що сталося з фаундером, я зрозуміла, що коли я його забрала, і я непонятної позиції, непонятно, що я роблю, хто я в компанії, відповіді від людей менше. Навіть того, що... Тобто я не роблю там такого великого аутріч, да, продажу через повідомлення, але я побачила, що навіть коли ти там когось в друзі звеш, то з фаундером, з конкретною позицією значно більше приймають твої заявки. Ось. Тоді 5 десь я скажу таких дуже важливих секцій, тому оце раз, два, три. Наступна секція буде досить важлива, це featured секція, тобто виділені пости а-ля highlights в Інстаграмі, тобто є такі самі в... Закріплені, типу, пости твої. Так, закріплені пости в LinkedIn. Вони типу як зафіксовані будуть на постійній основі, так? Так. Цієї секції немає в стандартному наборі, її треба додавати вручну. Ага, я навіть про це не знала, прикольно. Я думала, ти зараз скажеш далі, підеш по сторінки, типу about напиши там про себе, потім напиши свій About досвід. важливий, але я розказую те, що ви не будете знати. Да. Її треба додати вручну, але вона в мене слугує знову ж таки вітриною. Тобто я зробила, в мене є кнопка, за яку дає підписка на преміум в LinkedIn, кнопка «Забукай зі мною дзвінок», але я зробила ще додатково в закріплених «Забукай зі мною дзвінок» з картинкою а-ля пост, але не пост, просто я зразу зробила, показала от шлях клієнта, тобі стало цікаво, ось тут зі мною. Візуально, да, знову ж таки, обіграла. Так, тобто я зробила максимально просту дорогу до мене. Далі, що я ще зробила, я туди поставила лід-магніт. Тобто я, крім того, що пропоную дзвінок, я пропоную щось безкоштовне, що в ітогі... Якийсь там тест пройти, або гайдлайн, що це таке, що людина залишить. Людина до мене залишить слід і прийде до мене в ітогі на мою послугу. Ну і що я робила компаніям, в яких є багато працівників, я робила або моя команда, або відгуки про мене. От щось таке основне, що людина захоче побачити зразу в тебе на сторінці. Я зробила собі на мій веб-сайт, знову ж таки, перехід, тобто воно візуально виділяється, його легко знаходити. About-секція важлива, вона не недооцінена, але досить важлива є ось ця секція featured. І ще недооцінена, але теж важлива секція – це проекти.
Її, знову ж таки, немає, її треба додавати вручну. Але в проекти я скидала всі свої кейс-стадіс. Прикольно. тобто- Портфоліо твоє, по суті. Аля, так. Коли ти пишеш пост, я писала свої кейс-стадіс через пости. І вони через якийсь час зникають. Губились, да. А я зробила так, що я всі ці кейси зібрала в проекти. Тобто, коли людина приходить, вона може в проєктах побачити різні кейси, які вже в мене були, і їй не треба там гортати 150 мільйонів моїх постів, що ніхто не буде робити. Цікаво. А оці от рекомендації взагалі вони треба? Бо я от чисто дивлюсь, типу, ну є вони рекомендації, але я розумію, що людина пішла до свого там шефа, попросила написати, теж, або друга свого попросила написати, другий написав, типу, це от зворотній обмін, і я не знаю, вони на щось впливають чи ні. Читають. В Британії читають рекомендації. Да, точно. Мене моя English teacher, британка, вона просила обов'язково після нашого завершення навчання на рекомендацію написати на LinkedIn. Дуже раділа, що я це зробила. Да. Я коли роблю комусь профілі, я завжди запитую, давай подумаємо, 3, 4, 5 людей, попросити про рекомендації. Прикольно. Я тобі залишу рекомендацію, що ти мені проводила сесії. Прикольно. Тому що, по-перше, рекомендації різні, кстати. Тому що одне діло, коли я напишу «Аня класна», ну, понятно, да. А друге діло... Коли відкритий, має бути рекомендація, мені теж розказувала, що ти маєш написати, краще, з яким запитом ти прийшла, і як тобі ця людина допомогла твій запит вирішити. І це тоді прям загорнутий правильний кейс-стадію, але в рекомендації. Прикольно. Класно. І оці 5 кроків, вони актуальні і для людей, які шукають в наймі роботу, і для людей, які шукають проєктну роботу. Ні, в наймі інше. В наймі інше. Якщо можеш, 2 слова про це. Давай подумаємо, що ми замінимо. В наймі не такий важливий бекграунд. Він класно, коли він передає, що ти робиш, але тобі не треба продавати свою роботу. Я стараюся, навіть коли я роблю під найм, стараюся, щоб воно там було в тему, але він не відіграє таку роль, як як для пошуку клієнтів. Але що в наймі дуже сильно важливо, це секція скіли. Дуже супер недооцінена, тому що люди зробили профіль LinkedIn і тоді думають, а чому мене не знаходять? Да. А чому мене не бачать? А тому що рекрутер, коли шукає, він що вводить? Скіли, які йому треба. Тобто він там вводить назву посади і вводить дуже часто скіли. Скіли ми кажемо про харди і про софти? Да. Ну, це просто тупо слова, які ти туди вводиш, їх можна 100. Часто я зустрічаю людей, в кого 10-15, не знаю, скільки в тебе, Ань. Я навіть не знаю. Це якраз це. Але скіли, Ні, я нафігачила собі спеціально, як, скіли Laravel, PHP, тобто мови програмування, щоб я подумала так, що коли будуть мене шукати клієнти, які шукають Laravel Development, їх вони будуть шукати саме Laravel розробників і, можливо, потраплять, захочуть агенцію, а не фрилансера, наприклад. Це по типу як ключові слова, скоріше на них схоже. Тобто ти навіть не стільки скіли пишеш, як пишеш якісь ключові слова, по яких тебе ідентифікують. І будуть потенційно шукати. Тобто тебе будуть шукати коуч, ментор, бізнес-коуч, лайф-коуч, психологія якась, як він ще називається, топ-менеджмент, я не знаю, якийсь... Тривога, задовбався. Я не думаю, що вони, якщо шукають людей, якось по-іншому додають. По питаннях, за які приходять, наприклад, там самооцінка. Методології, може хтось розумний знає, методології роботи, позитивна як називається оця позитивна? КПТ, Це ти сокращенно сказала? Це когнітивно-поведінкова. Ну, коротше, ці ваші штуки, може хтось вже знає, що це методологія. Або є мови проблем, типу самооцінка, проявленість, до речі, публічні виступи, комунікація. Запам'ятовуй собі, можеш набивати собі. Так. Ну дивись, воно важливо буде і для бізнесу, і для пошуку роботи. Але якщо виділяти топові, то вони важливіші для пошуку роботи, тому що нам треба матчити, щоб тебе матчили з рекрутером або з hiring-менеджером. І замість секції, напевно, featured, якщо ми говоримо про топ-5, яка саме цей, важлива experience.
Тобто тут ми розписуємо, що ми робимо, Для найму це прям що ми дуже досягли важливо. в своєму житті на цих роботах. Да, і тут я хочу поділитись таким від себе, типа red flag, який я бачу в експірієнсі. Коли я підбираю людей, я переходжу на LinkedIn, і для мене, якщо це позиція, наприклад, project manager там, або якась така, яка деліверить, я бачу, що у людини там 6 місяців, 8 місяців, 7 місяців, тобто до року, або там навіть якщо рік там, таке, для мене це red flag, тому я вже, мені здається, третій раз кажу на наших подкастах про це, що типа я не розумію, чого людина дуже так мало часу пропрацювала в цій компанії, тобто в неї щось не вийшло, компанія закривалася, що її просто звільняли, тому що вона не перформила. Тому тут дуже важливо, я не кажу брешіть, що ви працювали більше, але просто, що я як роботодавець звертаю дійсно увагу. Саме перше, що я дивлюсь на фотографію, наскільки активна людина в постах, типу, коли останні пости зроблені, типу, чи вона веде як експерт розказує про якийсь цікавий контент, наприклад, про project management, про щось, про веб-розробку. І одразу мої очі тоді йдуть уже на досвід, і я дивлюсь дійсно, скільки він, в яких саме компаніях працював, який профіль цих компаній, чи він схожий на наш, і скільки він пропрацював, чи вона в цих компаніях. І якщо там була робота, я бачу, перемикались менше року по 3 компаніях останніх, у мене питання, а що сталося? І я зазвичай таку людину не запрошую, тому що я бачу, що вона не постійна. Тобто я одразу перекладаю на людину. На людину це відповідальність, може там щось з компаніями стучалось, може там щось. Але я бачу, що мені це не підходить. Я люблю людей, які працюють хоча б 1,5 року і більше. Тому що я розумію, що за 1,5 року він дійсно прийшов в компанію, розібралися там з процесами і дав користь. Побудував щось з цього достиг, і все, і тоді от я такий моментик. Юль, що скажеш стосовно заповнення LinkedIn? Да? От Анін коментар. Абсолютно согласна. Мені, знаєш, дивно, що ти дивишся пости. Да. Тому що зазвичай люди не мають часу на пости. Мені здається, що коли ти вже серйозно прям розглядаєш людину, тобто ти коли масово шукаєш, то ти не дуже маєш часу на пости гортати. Ні, я не читаю. А ти дивишся просто, що було. Да, я дивлюсь, коли він викладав. Я бачу останні 3, і я бачу останню дату публікації. Якщо я бачу, що, наприклад, тиждень тому, місяць тому ще, я така, людина щось цікаве викладає. А якщо я бачу там 3 роки назад або 6 місяців, вона така, не сильно активно, наприклад. І на цій ноті тоді хочу нагадати про фонд Лембергі, який ми підтримуємо. Вони збирають донати на військове, наше військо, на всі їх потреби. Отут буде наша баночка, точніше їх баночка постійна, вони збирають ці кошти. Будь ласка, дивіться всі докази зборів, там, відправок і так далі в них на сторінці в Інстаграмі. І, будь ласка, долучайтесь нашому війську, дуже зараз потрібна наша допомога. Так. Дякую. QR-кодик тут, посилання на цей фонд і на їх Інстаграм в нашому описі. Так. Дякуємо дуже. Дякуємо, друзі. І тоді, Юль, як ти бачиш, все ж таки, говорячи про україномовну аудиторію і в цілому український ринок, ми бачимо, що LinkedIn за кордоном, це топова дійсно платформа з точки зору професійного найму, пошуку, і цих співпадінь, бізнес-контактів. Якщо ми кажемо, що просувати себе, свої послуги або шукати роботу через LinkedIn на українській мові та на український ринок, чи LinkedIn все так же має сенс? Чи він буде хорошим в цьому плані інструментом, і чи треба тоді дійсно вкладатись? От, наприклад, мені і тим, хто нас дивиться, є сенс вкладатись і розвивати цю соцмережу? Дивись, що я тобі скажу. Перше, якщо ти шукаєш роботу в Україні, так, чи наскільки актуальний LinkedIn, він не буде актуальний для всіх професій. Тобто, наскільки я бачу, по тому, що все-таки в Україні ще на якісь некорпоративні роботи використовують інші джерела. Але корпоративні роботи, тобто в великих компаніях, абсолютно нормально шукають через LinkedIn. У мене сьогодні була консультація з дівчинкою, вона з Києва, і вона каже, я їй розказую, так працює тут, в Британії. Вона каже, та не переживай, в Україні так само працює. Тобто, вона хотіла саме роботу в компанії великій. У мене була інша клієнтка, теж з фармацевтичної індустрії. Вона прям бачила свій розвиток як професіонала, кар'єру будувала на LinkedIn, але англійською мовою, тому що вона хотіла, щоб її побачили вже там боси босів і цей.
Тому є сенс, але знову ж таки залежить від того, що ти робиш. Я, по суті, думаю, що, по суті, LinkedIn – це є соцмережа. Люба соцмережа тобі будує нетворк, будує тебе охоплення. Тобто, якщо б ти, якої б ти професії не був, якщо ти ділишся якимось своїм контентом, ти розказуєш щось про свою професію, навіть якщо вона не етична, навіть якщо там у вас це не прийнято, наприклад, що сидять, комусь ви будете цікаві, ви залучите цікавих людей, побудуєте собі нетворк, і потім цей нетворк можна буде якось там використати, не знаю, монетизувати, або просто познайомитись з класними людьми. І я думаю, що це точно плюс буде. 100% і мені думається і бачиться. Тут, Юлі, ти мене скоригуй, якщо що LinkedIn все ж таки не так, вибачте, засраний за слово з точки зору контенту. Да? Тобто бути почутим там чуть-чуть легше, ніж в інсті. Але поправ мене, таке. Можливо, ні. Ні, я згодна, тому що значно більше людей читає, ніж тих, хто постить, виробляє контент, на відміну від інших соцмереж. Так, Тобто, якщо я хочу писати щось, щоб це було прочитано, да, направду, і мені є що в цілому сказати з точки зору професійної, да, або навколо своєї професійної діяльності, то це точно те місце. Золота ера зараз на LinkedIn. Ще, якщо ти колись думала, що треба було в Instagram прийти років 10-12 назад, то от LinkedIn зараз якраз той час, коли треба приходити. Коли треба, О, друзі, хороші новини. І мені здається, на цій новині нам швидесенько треба всім сказати дякую нашій гості за сьогоднішні інсайти, піти, подивитись свої LinkedIn-сторінки, чекнути по тих 5 пунктах, які нам сьогодні Юля підсказала. Звичайно, обов'язково залиште нам лайк, коментар, шер, пишіть коментарі. Якщо у вас є питання до Юлі, пишіть в коментарі, може якось вона нам там чи допоможе, я не знаю. Ми залишимо, звісно, під описом під відео Юлін LinkedIn, щоб ви могли їй особисто написати, запитати якісь питання, поради по вашим особистим профілям. От. І там займатися LinkedIn. Тебе це вдохновило, оце на свій LinkedIn? Слухай, якщо чесно, так. Особливо мене порадувала думка про те, що в LinkedIn зараз як найкращий час іти, тому що дійсно таке відчуття, що ти вже в усіх соцмережах не встиг. І якщо LinkedIn це зараз інший час, то оце мені цікаво. Дякую, друзі. Дякую. Лайки, шери, будь ласочка. Все, любимо. Пока. До зв'язку. Пока.